Вони можуть робити це у сесійній залі так. У вас є чекали, йо-майо. Або ж так. Ой, правильно, ну так. Можуть виголошувати нецензурні слова з трибуни, або ж викрикувати їх із зали. Сідайте! А ще міцним слівцем депутати не цураються перекинутись і в кулуарах. Головне, аби журналісти побачили і людям показали. Без лайки чи бійки засідання парламентарів – це дарма прожитий день. А розмовляють депутати часом не зовсім культурно. Не тому, що словарний запас малий, а тому, що люди просять, кажуть політологи. Провірування матом використовується як піар. Люди в этом видят крутизну политика, вот, что этот политик мачо. Имеет обратную связь, что это слышат, что это даже где-то кому-то нравится. Ще в 2013 році один із депутатів пропонував ввести за лайку в Раді штраф – 800 гривень. Ініціативи не підтримали. Однак і статтю «Дрібне хуліганство» з адміністративного кодексу теж ніхто не відміняв. Вона дозволяє стягнути за нецензурщину у громадських місцях від 51 до 119 гривень. Покарати за матюки можуть навіть громадськими роботами або ж дати 15 діб. Однак довести такий словесний факт складно. Непонятно, что включается нецензурная брань, перечня слов, которые являются матом, нету. Законодательно не закреплено. Правоохранительные органы, как правило, не реагируют на такие вещи. На практике, к сожалению, эта статья не работает. Щоб депутати не лаялись, як торгаші на базарі, політологи пропонують їх ігнорувати. Головним чином – на виборах. Надо, чтобы в обществе не было запроса не обсуждать, а осуждать агрессию в политической среде, то тогда политики вынуждены будут вести себя более скромно, более аккуратно, более толерантно. В депутатской среде ничего нельзя побороть какими-то дисциплинарными санкциями. Это не, извините, не школа, не институт и даже не рабочее предприятие. Это все как бы великие, все неприкосновенные. У психологів для народних обранців є дуже проста, але дієва порада. Якщо у голові все ж завертиться якесь емоційно забарвлене слово, то вимовляти його не обов'язково. Окультурювання, звісно ж, ізлічує таку болезнь, як сквернословие. Якщо ми хочемо виразити емоцію радості і сказати, як у нас все обалденно, замечательно, шикарно, прекрасно, невероятно. Вот смотрите, сколько слов. Найвищі штрафи за нецензурщину в громадських місцях – у Австралії. Там міцне слівце коштує від 4 до 6 тисяч гривень. Однак навіть такі суми вітчизняних парламентарів навряд чи налякають. А от втрата симпатії виборців через лайку буде куди ефективнішою. Яна Іщенко, Андрій Швець. Ранок з Україною.